Мене звати Інна Тільнова. Я журналістка і співзасновниця проєкту «Баба Єлька». «Баба Єлька» – це волонтерський просвітницький рух, спрямований на вивчення культурного спадку Кропивниччини, пісенних та кулінарних традицій, особливостей танцю, вишивки, моди жителів Кропивниччини початку ХХ століття. Мене звати Світлана Буланова. Я фольклористка, етновиконавиця, і ім'я моєї баби дало назву нашому проєкту 5 років тому. І моя роль і робота полягає в тому, щоб зберегти автентичну культуру співу нашої області. А я Світлана Листюк, і моє завдання, як журналістки та історика, документувати традиції і побут, спогади і культуру старожилів Кропивниччини. Цей епізод є частиною 10-серійного документального циклу, поява якого стала можливою завдяки щирій підтримці американського народу, наданій через Агентство США з міжнародного розвитку USAID та великій команді однодумців. Документальний серіал «Баба Єлька» створений на основі польових експедицій найвіддаленішими селами Кропивниччини. Досвід наших респондентів подекуди може бути незвичним, а можливо й моторошним для глядача. Але серіал «Баба Єлька» несе виключно просвітницький характер. Зокрема, він не є засобом дезінформації, нетерпимості і не закликає до самолікування або насильства в будь-якому його прояві. Нашою безпекою та можливістю працювати ми завдячуємо Збройним силам України, які саме зараз, в цю мить, виборюють наше право на ідентичність. А ми вбачаємо своє завдання у збереженні та осмисленні досвіду наших предків. Адже це те, що формує і формуватиме стійкість наступних поколінь. Ми сподіваємося, що «Баба Єлька» стане вашою підтримкою у складні часи, можливістю пригадати дитинство, усміхнутися, розплакатися, вашим безпечним місцем. Місяченьку, зайди за кому, а я своїм милесеньким трішки поговорю. Ой, об'їздив моя мила села й города, не найшов я кращої тебе, як ти сирота. Не найшов я кращої тебе, як ти сирота. Ось о, петушок, де він? Красавці, красавці, красавці. Ідіть, ідіть, ідіть. Ідіть їжте, ідіть, ідіть. Ідіть їжте. Ой, іди, іди. Ось.
Іван Миколайович, а коли ви познайомилися із Ольгою Іванівною? В 61-м годі. 61-й. Мгм. Ходили в клуб. От. Стадіон був у нас. Да. Да. Ходили туди, базар був, ходили. Я його не знала. В школу ходила, я 7 класів кончила, а вже як замужем кончила 11. Тоді врем'я таке було, що не було в чому ні ходити, ні їсти. У нас 5 дітей було, батько інвалід, буватися не було в що. Одні Та скидати на діло. У вас щасливе було життя подружнє? ой, всякого було. Воно так пролетіло в роботі. Ми навіть не знали один одного. Дітей немає як у школу відвести, тільки треба йти на роботу. Бо в сільську раду визивають, і штрафують, і страмлять, і все, чого ти не йдеш. Менший заболів, ото що кір, чи як ото, така хвороба. Я ж з ним вдома, а тут підвезли шукуни і дають мені коробку, щоб я ж... Та Знаєте, як що я це? з дитиною, з больною. Раніше ж. Та таке догнала, мати каже, догонь і положи на бричку. Догнала, положила і вернулася. Заставляли, І ну так, а що ти? заставляла. Таке врем'я було. І дояркою робила, поваром робила. Ольга Іванівна, а що це оце біля вас за сніп? Шелюх, Що? шелюх, Оце шелюх? да. Оце ж з його. Оце ж я після 7 класів. Не мав в чому ні вбуватися, ні вдіватися, ні в клуб вийти, нікуди. І оце я пішла, лозоартіль була. Лозу різали, випалювали і робили стула, це мужики. А жінки в'язали корзини. Як же оці ручечки зимою привозять замерзший шелюх, і оце ж треба його парить було, бо воно ламається, якщо свіже. 5 корзин треба, ну не таких, як оце, меншенькі. Оце треба зв'язати. Мастер, що був, оце зв'яже вона, він приходить, за вушко оте бере і отак ударив, а все й повилазило. Да, таке було. Та дисципліна. Дисципліна ж була і нічого не заробила. І куди ви їх здавали? Приїжджала машина, закупляла. Оце ж ось денце. Донишко Оце, донишко називається. У Оце ж першу ось- чергу це Да. І донишко. береш тоненькою, оце вив'язуєш, так? Заправляєш, снози називаються. І тоді, як кошик, ото, знаєш, як кошик отако зводиться, Зв'язують. кругом позаправляли і тоді отут зв'язуємо. Тоді починаємо перший вій, називається. Ось він перший вій. Оце Бачиш? 1, Да, 2, да. 3, А 4. тільки ж треба, щоб тоненьке було. А тоді ручки теж встромляєш, дугу робиш таку, встромляєш і вплітаєш. Оце. І все. Ну, як вмієш, вже вмієш, то воно швидко, якщо хороше. З бабою живої не кидав, навіть не зміняв. Ага. Так, любов така. Хто у вас у родині головний? Ну, він, був головний, а зараз ні. То, що він уже старий, гроші мені, щоб я отримала Передав усе магазин, бабі. Ото воно. мені. Розпоряджай, що Да, хочеш. усе. А як Да. вам вдалося так довго прожити? Та, навірно, Не що? знаю. Ото ж ми любимо одне одного, мабуть. Ти артист настоящий. А я так розумію, заміж ви вийшли рано. Я вийшла в 18, а він у 23. Він прийшов з армії. Я ж в армії був. Да. А розкажіть, як ви залицялися до пані Олі? Ой, як. Це ж, аби показати як. Показує? Та- У клуб же ходила, а клуб у нас такий був. Під соломою криша. Забрав у мене перчатку і купив мені білет. І пішли ми в кіно. Посиділи в кіно і провів додому. І з того часу. А довго ви зустрічалися? Та ні, недовго якось. Мать год, да? А Да. в 61-м осінню в нас було весілля простеньке.
Я в костюмі була, і без кольців. Віночок був, така хвата невелика, і він у костюмі. Ні платтів, нічого. В його гельце було, а в нас шишки пекли, великі шишки. А у вас на весілля були дружки? Да, дружка й досі жива, його двоюрідна сестра. А як ви запрошували на весілля? Їздили на конях, Ой, махали вообще. отак головою. це взагалі. Люди йдуть, отак на вулиці треба ставати і кланятися. І як кончили ж уже, не знаю, я вже не пам'ятаю, скільки чоловік було, так вона каже, я ніколи так заміж не буду виходити, як оце ти. Хіба це можна так, мене поморилися. Та поморилися, ти що? Скриню не везли з собою? Кого? Скриню. Ні, Та це ні. ж як забирали, як свадьба вже у нас була, в основному у молодої свадьба, а до молодого вже аж на вечір. Ото, да. Придане там, оте все. Гардероб, і придане, і ото ж ті мої рушники, і подушки мати, і рядна, і Скільки у вас днів воно тривало? О, тоді гуляли. цілий тиждень ото столів наробив розкладних, лавочок. І оце було в моді. Зараз, звісно, вже в По кахве. 250, Там. по 300 чоловік, представляєте? Скільки у вас було на А весіллі? в нас, тоді, може, А, тоді до менше. сотні отако десь було. Ой Боже, а що ж ви їм готували? Що все готували. Дома готували все. А розкажіть, що на столи ставили? Капуста, картошка, риба, вінігрети там робили, і олів'є вже пішло. Це все вдома. Да, все вдома. І компоти, і купляли, і це, і ковбаси були, і сир був. Вже трошки ж ми тоді вже розбагатіли. В колгоспі свині були, Да, свині виписували. держали. Виписували оце як. Порося різали на свадьбу. Було що їсти. Вареники з солом. Це старовинне, ще дідів, прадідів блюдо. Це був праздник. Там борщик, капусняк, ви знаєте, що він же на Кіровоградщині дуже. І мама обов'язково, свекруха моя, вона варить їх і ставила за заслінку у піч. Тоді вони проходили тим духом і такі як пухирці, такі вкусні. А оце для фігури, для здоров'я. Нічого, Ай. що це. Хто тоді думав за фігури, за здоров'я? Нічого воно не мішало Ви не нікому. думали теж? Ні. Тоді здорові ми були всі. Тепер настав час розказати все детально. Як їх нібито- готувати? Да. Давай, Неля Іванівна. Ріжемо сальце дрібненько. Сольки трошки. І вмішую тісто. Казала, тут одна баба Надя в нас була, куховарила, що тісто як місить, треба кругову отак місить. Тоді буде получатися тісто. Олю, соди не забула, Ні. бо я колись вдома варила. Думаю, господи, а що ж не спливають мої вареники? А я ж соди не вкинула. Трошки воно піджарюється, пускає сок, і туди цибульки ріжемо. То ви не кажете вареники з піском, кажете з салом? Да. Як можуть вони з піском бути? Вони з мукою, з салом, з цибулею. Ось бач, як соло топке, юшки багато. А буває таке соло, що не топиться. Обично кажуть, як із кнуро. Тоді туди муки. Розмішуєш усе, підсолюєш по вкусу. І жариться. І ж піджарюється воно, щоб таке чуть-чуть рум'яненьке. І таке, щоб у вареник жити, не рідке, І я переб'ю тебе, і не пісочне було дуже, щоб не щоб не розсипалося. Оце. Щоб ви його зліпили у вареник. Оце так. Місиш тісто на сироватки або на кислому молоці. Ми зараз вам Солимо, можемо сода, робимо вареники. Якщо хороша мука, то воно тісто буде таке, бачите? А як погано, що пливе, то ти йому нічого зробити не можеш. Воно місяця й пливе, місяця й пливе.
тепер давайте поговоримо з вами взагалі про кулінарію в Куцеволівці. Що у вас ще готують? Попригадуйте. Наприклад, почнемо з весілля. Раніше, найдавніше. Найдавніше. Тоді було як капусняк, картошка, пиріжки, ряжанка і кисіль. Насипали в такі глибокі миски. І оце така була гулянка. І ще, може, винігрет робили. Або рибка. А жарена. то не було такого нічого. Як хтось трошки, знаєте, десь рибки спіймав, то рибка каже: о, Господи, Курочка зайшла. Добрий день. вона й тут появилась. Що це ти прийшла? Така, от вона така. Дає Де інтерв'ю. я знаю. там І оце на Ну-ну. весіллі їли вони всі з мисок? Да, тоді не було, що кожному тарілочка. Так усе на столах стоїть з однієї миски, хто де що достав. Тут на більш центральна Україна багатіша була. У нас не сказати, що там люди працьовиті, там теж все було. Ну, розумієте, якось пізніше оце приходили гроші. Пані Оля, а коли ви переїхали на Кіровоградщину? В якому році? В 64-му році. Ага. Тоді, ви знаєте, в нас там на Житомирщині дуже біднота була. Трудодні. А тут у цім краю вже платили гроші. І я приїхала на заробітки, покинула все і приїхала сюди. Тут платили працювати. хорошо. Тут дуже хорошо вже платили. А ви пам'ятаєте, що ви купили на першу зарплату? Пальто. В магазині? Раді були, так? Да? Та ви що? Пальто. І такі, знаєте, колись були руминки на їх А, казали. руминки були Оце таке. перву я зарплату отримала, бо я ж приїхала осінню, а зима йшла, оце я купила собі. А тоді поступово. Йшли, і батькам возила і хліб, і сахар получала, возила батькам, а ветіль привозила картоплю, м'ясо вже як заміж вийшла, батьки стараємося осінню, пізно чи зимою, батьки теж мені передають. А тоді вже за роками трошки стало лучше. Ми вам хочемо сказати, що ви нам сильно нравитесь, і ви дуже красиві. Так що геть розслабтеся. Геть ми дуже доволі уже, бо ви дуже гарні. Понятно. Да. Слава Богу, що Атмосферні. Да, Хвалять бачите, маму люди нас, то ви мене, то я вас. да, все правильно. Як? Хвалять маму люди нас, то ви мене, то я вас. це така приказка. Це я знаю, що Я б вам дав- комедія, мамо, з вас, як і з мене, та на вас. Ой, Ле. Чого миленькі зажурилися, на що кидаєш ти мене? Згадай часок той веселенький, як ти любив колись мене. І зори ясні сміхалися, і місяць ясний світив нам. І зори ясні сміхалися, і місяць ясний світив нам. Будь ласка, проходьте. О, яка у вас гарна хаточка. Ви знаєте, навіть замінивши вікна на пластик, я лише вставила склопакети для того, щоб зберегти оце. Да, звичайно, воно, можливо, не так гарно доглянуто, але відчувається затишок. Батьки переїхали сюди в 1990 році. Відповідно, ми з наших голованівських країв, і переїхавши сюди, відповідно, старожитностей, вони, батьки, не перевезли. Вони просто переїхали на нове місце проживання. А це ми сприймаємо так, як частинку цієї місцевості. А ми тепер як частинку Павлиша. Добре. Карпо Леонтьєвич, ви чуєте? Чую. Розкажіть, будь ласка, про себе. Коли ви народилися і де? 26 жовтня 25-го року. Село Молдовка, Голованівський район, Одеська область. А яке було ваше дитинство? Дитинство хороше в мене було. Народився у соломі, а буду помирати в пухових подушках. Дожив, Ви до школи ходили? ходив. А скільки класів закінчили? 7. А чого 7? Бо
лінувався ходити більше. Пішов парубкувати. А голод 933-го. Пам'ятаєте? Пам'ятаю. Сім'я бідувала, дітей було. Основна кормежка була акація і лебода свиняча. Ну, але, слава Богу, батько нікому не дав померти, і ми всі вижили, так як годиться. Ви можете пригадати, які страви мама готувала, крім акації? І фасоля, і горох, і каша, і кукурудзяна. Ну, а це там, коли вареник, корж, там, пиріжок, ну, таке було, ну, різне. Кабак оцей, чи гарбуз, бураки солодкі пекли, це теж страва була. Ходив з мамою рано вранці збирати колоски. Тільки сонечко мало сходити, виїжджає верхівець і за нами давай ганяти батугою. І ми з мішками втікли, от, збирали колоски. Має бути більше сала чи цибулі? Сала багатенько жариться. Цибулька для запаху. Цибуля кругом кладеться для запаху. Кажуть наші матері, і це, щоб замісити тісто, хоч би минут 15-20 воно пошептало. Понятно? Ну, воно тоді робиться пухкіше. З ким воно шепче там? Хто з нас ким воно шепчеться? Ну, ми не будемо шептати. На Кіровоградщині вони, ці вареники, дуже популярні. А в нас на Житомирщині ні. Розкажіть, у період Другої світової, де ви були? У селі? В селі. А пам'ятаєте, як село ваше зайняли німці? Забрали раз з товаришем, відвезли нас там на 3 станції і мали перегружати з вузькоколійки на широку колію. Вже відправляли туди, в Германію. І цей товариш каже, що давай будемо тікати. І ми по підвагони таки втікли. І все одно літом прийшли поліцаї і знайшли, ми ховались по чердаках, і забрали все одно другий раз. І вже не дали нам ходу, і всіх повторили в Германії. В яке місто ви приїхали? Ерфурт, місто Ерфурт. І взяли мене на роботу в город Єна. Там ми й жили от по 45-й рік, поки не освободили американці. А де ви працювали в Німеччині? На яких роботах? На токарних станках от, гайки точив. А потім радянська влада як до вас ставилася після того, як ви повернулися? Звинувачили вас у чомусь? Чкували, що там. Ти сякий, ти такий, ти. Німцям служив, на них робив, а ми воювали, ми тебе захищали. Ну, було всякого, чкували. А коли ви демобілізувались, ви приїхали в село, в Молдовку? Да. Дуже страшно. Коли я заходив в село, то наче село погоріло. Ні дерев нема, ніде нічого, тільки одні комини терчать. Розкажіть, які страви у вас готують на поминки? Раніше ще готували. Так само. Ото так само, як і на свадьби, Капусня, так і на поминки було. Ряжанка, пиріжки обов'язково Да. жарили. Картопля, в кого є м'ясце з м'ясем, кого ні, якось на мучитці обжарювали цей. Ну, в кого рибка була, можливо, рибку, оселедець. Оце такі страви були. І А обов'язково коливо? узвар. А коливо роблять? Кого? Звісно, обов'язково. Канун. А як? Обов'язково. А як роблять, розкажіть? Ну, хто робить з медом, хто з сахарем, хто Хто з булочку, рибку, хто що, хто да. булочку. Просто булочку замість колива дають чи що? Ні, Булочку кришуть
кип'ятять воду з медом, солодку, і тоді оце булочку накришили у тарілочку і заливають оце цією солодкою водою. Оце в нас канун. А як ви думаєте, що це означає? Хліб і солодка це вода, так як вроді очищає і поминає душу. А чи воно таке, чи таке? ми Може, ж не це знаємо. душа таке хоче солодкої води попити? Ще й рюмочку, чи піврюмочки конячка. Красоту. Оце вже майже готова, так? Пані Неля? Ні, ще ж воно хай підтоє, Воно щоб підрум'янилося таке, трішки. щоб було розовеньке. Карамелізується. Да. Ви знаєте, що життя проходить, вчися, щось от свекрухи, щось у сусідки, щось. Так же, воно ж. В мене тут баба Галя, сусідка була, у мене хліб якось пекла, не получався. Вона мені раз, а тоді ж дрожджей не було цих купованих, Робили а соми робили хміль і висівки. і висівки. І вона прийшла мені, показала, як робити. І ви що ви думаєте, як кажуть, як я 20 я. років опекла такий хліб. Мені 15 років було, ж допомагала я мамі. Там то те коло тіста. А як померла ж мама, а батько каже, що ж ми, дочко, борошно є в нас, а ми хліб куплюємо. Печи. Пішла до баби, до сусідки, розпитала. Перший витягла трошки гливку води. А пекли ж формів не було на капустяних листках. А я вам скажу, що в піч, це взагалі піч дуже хорошо. І хліб спечеш, і пиріжки спечеш, і борщ звариш, і картоплю поставиш, і бабку у піч. Це, і все ж воно тепле до вечора. Ну, Ще важко й було вода. нашим матерям, Важко. звісно, було важко. А ми попривикали тепер гоз. Угу. Кнопки, так? Да. Ну, як нема святу, аврал. Добрий день! Добрий день! От ми й зустрілися. Скучили вже за вами. А де ми сядемо, станемо, де ми побудемо? Давайте, де ви скажете? Я хочу показати рушники ще моєї бабусі. Як її звали? Її звали Плаксій Мотрона або Мотря Володимирівна. Це простинь, чи я не знаю, як вона називалася. Як вона називалася? Це що на подузорника. Значить, бабуся була народжена 1898 року. І це було у нас, поки ми жили в старій хаті, на кроваті батьків. А потім, коли вже ми приїхали в цю хату, воно в мене зберігається. Я хочу вам його подарувати до вашої Єльки, баби Єльки. А І чому ви так вирішили? Ну, тому що вдома мене самі хлопці, невістки цим не будуть займатися. Ну, а я просто хочу, я знаю, що ви збираєте такі речі, так що я просто хочу вам його подарувати. Да. І ось ще один рушник старовинний, теж бабуся вже вишивала, це вже вона вишивала, це воно раніше було, а це вже вона вишивала пізніше теж. Старіші, я вже просто хочу вам їх подарувати. Дуже вам дякуємо. Це для нас велика честь, те, що ви вирішили зробити саме так. Спасибі. Ви слідкуєте за нашим проєктом? Да, так? я підписана. Це Оксана Миколаївна, ще вчитель наш зарубіжної літератури. От. І у неї бабуся Поля. Баби Полі вже давно немає. От. І оце у неї у скрині вона нам принесла, подарувала і сказала передати бабі Єльці. Дівчатки, так що це ми її
так берегли, ну її Моль так трошки поїла. їсть страшне. Це з Куди? Дерев'ївки вона, да? І Дерев'ївські, ця да. Марія Карас 909 Да, року, який да. належав цей, Да, ця свитка, да, також да, із да. Дерев'ївки. Він у Так неї що- в скрині прям був, так? Да, дівчатки, ноти вам. Це величезний скарб. Для нас це дуже Бо крутий його дуже експонат. важко зберігати. Бризкали ми його, Мгм. я не знаю тільки чим. Хто його забере? Ми заберемо, я навіть торбу взяла. Дякую вам. Це, ого, який важкий. А як же? Ого, Боже, та це його як вдягнув, то прям Тепло буде. Да. як Да. панна. Це ж жіночий? Ну так, да, це жіночий. Ага, гарний. Нашумлять верби, та й понад греблі шаять, но садила нема. Та козаченька, що я й полюбив. На нема його, дай вода й не буде пої. Одесу сказав, росте дівче, нонька на другою весну. Доросла ж вона, доросла, вона та ще й перестала, ждала козаченька, та й плакати стала. А дружина ваша була в Молдовці також? А можете пригадати, як ви її побачили перший раз? Закохалися в неї з першого погляду чи придивлялись? Да, З першого? да. А скільки ви зустрічалися з нею? Недовго. Цілих 8 місяців. А потім ви вирішили одружитися? Рішили одружитися, бо у батьків не було де жити, те, що ж якось прийняла. Я був не ледачий хлопець. А ви пам'ятаєте, в чому була наречена вдягнена? Так, як годиться. А як годиться, розкажіть. Накручені з воску, виноградні ті кисточки, і тут, і велін. Як вашу дружину звали? Євгена, Євгена? Євгена. Угу. Пішов до 2 дядьків, кажу, так і так, сьогодні у нас буде сватання. Вони встали, йшли, взяли хліб, взяли бутилку, прийшли до неї, побалакали там, про що треба. По руках таке було вічно. Не хотіла йти у двір, та я її на руках заніс. Соромилась? Соромилась. Дуже не хотіли її, бо вона бідна. Бери багато, бо що ж ти бідний, вона бідна, що ж ви будете робити? А вона каже, що в нас Бог багатий і нас Бог наситить. Як сказала, я до сьогоднішнього дня її слова пам'ятаю, що я вже нічим не нуждаюся, тільки цими її словами. Дожив до повного комунізму, нічим не нуждаюся. Живу на 5. Тільки оце єдна біда, що вже приходить, скільки ниточка не в'ється, а кінець знайдеться. Все одно туди. А скажіть, скільки вам років? А скільки даєте? 80. 99 і 8 місяців. Осталось 4 місяці дожити. Не знаю, б'юся в всі сторони дожити до 100. Обов'язково доживете. А як ви думаєте, що треба робити, щоб дожити до 100 років? У вас є якийсь рецепт? Ви хотіли дожити? Спортом займались, гарно їли, співали? Спорт в мене який. Мав ніякого спорту. Яблука нарізати, картошки начистити, курам їсти дати.
і оця вся робота. Оце взяв 2 рази косою, вдарив, захекався. Взяв сапу, пішов, вирубав всі цвіти. Я ж бачу, що там ж треба просапати. Взяв та й висапав. А вона ж посадила. То вже я отримав. Тільки одно прокляття за цвіти. Налітайте. Водітель, ідіть. Хто з вилками, кидайте вила, беріть лопати. Ого, які вари. Всі, всі, Ники. всі. Саня, знімай, як я Катю веду. Фух. Фух. Беріть, беріть. А ну компотик помочуйте, дівчатки. Який баба зробила. Їжте, хлопці, та мочайте, за горілку вибачайте, соловею в саду тьох да тьох. Соловеєчко, личко, чинда, чирі, чинда, кли, чинда, ли, чинда, личко, цюмба, цюру, цюмба, цюмбаріха, цюмбаря. А ми їли та вмочали, за горілку вибачали, соловею в саду тьох да тьох. Соловеєчко, личко, чинда, чирі, чинда, кли, чинда, ли, чинда, личко, цюмба, цюрі, цюмба, цюмбаріха, цюмбаря.